Увага! По Криму потужно запустили ракети. Кримський міст – тривога. Може бути влучання. Гарячий момент. На Керченському мості піднявся великий дим. По Криму лунала тривога, відбулася нова атака на півострів. Останнім часом потужні удари відбуваються регулярно. Знищують військові об'єкти, а першочергова ціль – Кримський міст, і атаки потужно продовжуються. Чергова тривога до всього – вибухи у Токмаку. Бавовна у рашистів – сильна атака. На фоні цього Збройні сили України просунулись на фронті. Є певні успіхи, зокрема, під Бахмутом – збільшення інтенсивності протистоянь на фронті. Тож, що за ракети випустили по Криму, чому Керченський міст в диму та які ж успіхи ЗСУ мають на фронті – дивіться у відео далі. Мене звати Ірина Бабенко, ставте вподобайки та підписуйтесь. Ну, а ми розпочинаємо. Тривожність у Криму – триває, бо там досі є окупант. Однак цього разу стало тривожно не тільки по відчуттях, а й через звуки сирени. У тимчасово окупованому Криму оголосили повітряну тривогу. Цьому передували вибухи у Севастополі. Окупанти не на жарт налякалися. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Цікаво, що так званий губернатор Севастополя почав повідомляти про тривогу вже після бавовни. На відео із попередженням про повітряну тривогу жителям Криму радять зачинити вікна і відійти від них якомога далі. Укриттів так звана окупаційна влада не пропонує, адже по факту їх у Криму немає. До того ж, сам розважає, вочевидь, визнає проблему з укриттями на півострові, тому людям просто радять ховатися в квартирах, будинках і все. Тобто за безпеку місцевих він особливо не турбується. А місцеві жителі все ж таки намагалися знайти укриття. Так, жителі села Сахарна Яголовка, що знаходиться в Севастополі, жаліються, мовляв, сховатись хотіли, та бомбосховища то зачинені. На дверях укриття, що знаходиться на вулиці Фруктовій, місцеві замість безпеки побачили бланк, де їм, схоже, пропонують самим знайти, в якому ж місці можна пройти у нормальний підвал. То як же людям виконати заклик влади сховатись, невідомо. Та обурені не лише жителі вищеназваного села. У місцевих телеграм-пабліках люди просять анонімно опублікувати скаргу до влади. Схоже, привселюдно виголосити невдоволення бояться. Невідомий автор розповідає, що у школах та садочках через халатність влади батьки змушені самостійно розбиратися із проблемою бомбосховищ. Зокрема, людина жаліється, що кошти витрачаються не на нагальні питання. Замість облаштування укриттів у Севастополі будують дороги і парки. Далі зацитую дослівно. На это нет слов. В детский сад спустились в убежище. Там детям просто насыпали песок. Стены просто оштукатурены. Мы сами покупали поддоны, воду и так далее. Даже элементарного воды нет. Я молчу за сухпайки. Також жителі обурюються і через те, що в деяких районах навіть не чути сигналу небезпеки. Комсомольский парк имени Байды. Сирен не слышно совершенно. О том, что тревога, узнаем из телеграм-канала. Також Розмі повідомляли, що начебто з території Одеської області був запуск ракет «Нептун» по Криму. Ну, а повертаючись до теми тривожності у тимчасово окупованому Криму, варто зазначити, що 3 жовтня трапилася так звана вразлива негода. І окрім сирени, повідомлялося і про бавовну. У мережі повідомляли, що у деяких районах пролунали вибухи, ну а тим часом пропагандистські канали заявляють, що буцімто в Севастополі працює ПВО, а весь півострів під загрозою ракетної атаки і ударів безпілотниками. Ба більше, пропагандисти заявили про літаки і БПЛА НАТО над Кримом. За даними порталу FlyRadar, поблизу Криму дійсно здійснює розвідку безпілотник Global Hawk. Крім того, біля берегів Румунії борт Boeing P-8A «Посейдон» також проводить розвідку. Після оголошення тривоги у Севастополі зупинив рух морський та наземний громадський транспорт. Рашистське Міноборони відзвітувало, що буцімто над Кримом збили ракету. Цього разу окупанти вирішили знищити ракету «Нептун». Цитую, черговими засобами ППО ракета «Нептун» була виявлена та знищена над північно-західною частиною акваторії Чорного моря біля узбережжя Кримського півострова. Так заявили пропагандисти. Цікаво, що так званий губернатор Севастополя нічого не знає про ракету. Він уже відзвітував. Але про збиття безпілотника. Щоправда, рашистське ПВО, так зване, відпрацювало дуже влучно. Адже уламки впали на дах одного із будинків, а у деяких квартирах вилетіли вікна. Так, що ж там збили окупанти, достеменно невідомо. Очевидь, пропагандисти ще не домовилися між собою, і виникло таке собі непорозуміння.
Ну а тим часом вночі 6 жовтня в Севастополі було чути звуки вибухів, про що повідомляє окупаційна так звана влада і кримські телеграм-канали. Цитую: гучні звуки в районі Північного молу – це розрахунки ППДО Чорноморського флоту. За попередньою інформацією, відбувається атака двох безекіпажних морських катерів, написав підконтрольний РФ глава Севастополя Михайло Розважаєв у своєму телеграм-каналі. Телеграм-канал «Кримський вєтер» із посиланням на підписників повідомив, що в районі 4:50 за місцевим часом у Гагаринському районі Севастополя було чути віддалену стрілянину. Підтвердити ці повідомлення за допомогою незалежних джерел поки неможливо, тож будемо очікувати на якісь додаткові деталі. Ну а ми нагадуємо, що починаючи із серпня 22-го року в Криму та Севастополі майже щодня чути звуки вибухів. Рашистська влада пояснює це стріляниною по українських безпілотниках, роботою ППО чи навчанням військових РФ. Сергій Аксьонов називав безпілотники основною загрозою для Криму. У жовтні ж 22-го року на Карченському кримському, тобто мосту, стався вибух. Ну і на півострові досі діє підвищений, тобто жовтий, рівень небезпеки. Аеропорт Сімферополя закритий. Також варто відзначити неймовірні спецоперації наших військ. Зокрема, українські бійці вступили в запеклий бій із рашистами на Тендрівській та Кінбурзькій косах. 4 жовтня стало відомо, що українські спецпризначенці знову десантувалися на території Криму, де вступили у бій із окупантами. У ГУР показали захопливі кадри операції, розповіли про деталі висадки. Розвідники підрозділу спецпризначення «Артан» ГУР Міноборони України висадилися на західному узбережжі півострова, а також на Тендрівській та Кінбурзькій косах. За інформацією ГУР, українські бійці вступили в запеклий бій з окупантами, завдавши окупантам значних втрат. На шляху відходу після виконання бойового завдання в Криму спецпризначенці «Артану» також провели бій на морі. Противник спробував переслідувати українців на надводних швидкохідних патрульних катерах із підтримкою авіації. Цитую, це не перша і не остання операція Сил безпеки та оборони України на Кримському півострові. Про більшість із них стане відомо лише згодом, запевнив командир «Артану» Віктор Торкотюк. Зауважимо, що це дійсно не перша висадка українського десанту в Криму. На День незалежності цього року стало відомо про висадку десанту в районі населених пунктів Оленівка і Маяк на мисі Тарханкут. За словами представника ГУР Андрія Юсова, втрат серед особового складу з боку України не було, але були втрати і з боку противника. А гучно, до речі, нещодавно було і у тимчасово окупованому Токмаку. Нещодавно в телеграм-пабліках інформували про звуки вибухів в місті. Раніше ж українські військові, зокрема Олександр Чуб, розповідали про те, що із населеного пункту виїжджають співробітники ФСБ. Також із міста вивозять місцеві органи влади, а рософіцери інтенсивно евакуюють свої сім'ї. Повідомляється, що росіяни без пояснень наказали всім адмінустановам, комунальним підприємствам, закладам освіти не виходити на роботу протягом 2 днів. А далі пропоную дізнатися, які зміни останнім часом відбулися на фронті. Сили оборони України продовжували наступальні дії і просунулися вперед в районі Бахмута Донецької області вздовж лінії Авдіївка-Донецьк та біля Новопрокопівки Запорізької області. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики стверджують, що за повідомленнями рашистських ЗМІ ЗСУ утримують позиції в радіусу 40 метрів від залізничного полотна поблизу Кліщівки на Донеччині. Крім того, окупанти заявили, що ЗСУ відновили бронетехнічні штурми поблизу Кліщіївки та Андріївки в напрямку залізничної колії та що тривають бої в суперечливих сірих зонах на північний схід і південний захід від Андріївки. Також повідомляється, що українські сили вели обмежений наступ на лінії Авдіївка-Донецьк і незначно просунулися. Цитую, на заході Запорізької області українські війська досягли підтверджених успіхів. Геолокаційні кадри, опубліковані 4 жовтня, показують, що ЗСУ просунулися вздовж місцевої дороги на схід від Новопрокопівки, приблизно 5 кілометрів на південний схід від Роботиного. Українські сили отримують позиції поблизу системи окопів, яка пролягає вздовж траси Оріхів-Токмак між і Новопрокопівкою, говориться у звіті. За інформацією рашистських військових, ЗСУ посилили обстріли вздовж лінії роботи на Копані. Крім того, деякі рашистські джерела стверджували, що українські сили просунулися до деяких
рашистських оборонних окопів на цій лінії протягом останнього дня. Наші бійці завдавати максимальних втрат окупантам без значних просувань, і їх не видно на карті Deep State, тобто вже давненько таких змін, ну хіба що за попередні дні таке розширення зеленої зони, яка начебто позначає більш стійкий контроль над територією з боку наших захисників, але в принципі розширення невелике за останні дні відбулося на південний захід від роботиного бік Новопрокопівки, там де такі є значні великі оборонні укріплення на цих рубежах у росіян, які однак були вже взяті між Новопрокопівкою та Роботиним, яке величезний опорний пункт росіян, який довелося нашим бійцям брати, просто подетально його тексти розписали, що тут є: дороги до укріплень, покриті бійниці, посадки, запасні комірки, капоніри, де техніка розташовується, дуже багато різної такої інфографіки, яку я думаю, що любителям цікавих речей тут буде корисно побачити і подивитися. Це, як то кажуть, не на правах реклами, але це насправді цікавий інструмент, який показує, я повторюся, те, про що я розповідаю з дня у день, як виглядають усі ці дії. Ось тексти показали цей один великий опорний пункт росіян, який, на щастя, нашим бійцям на дорозі між Роботиним та Новопрокопівкою вдалося взяти, але це лише маленька частинка того, як виглядають направду ці всі оборонні укріплення на Токмацькому напрямку і яку важку, важчелезну просто роботу доводиться виконувати на цих рубежах нашим бійцям. В принципі, зараз за останній час від вербового, якщо от ще кілька тижнів назад були такі акценти на вербове, зараз бої більші мірі, як я розумію, перемістилися на Новопрокопівський напрямок, тому що саме з Новопрокопівки, якщо ми подивимося на карту, це населений пункт на дорозі до Токмака, і з нього відкриваються хороші перспективи по просуванню далі до Ільченкового та Солодкої Балки, які в свою чергу є фактично що ключами до Токмака. Тож наші захисники продовжують звільняти території від окупантів крок за кроком. І попри те, що всі втомилися від війни, ми не маємо здаватись, про що завжди нагадує і президент України Володимир Зеленський. А вже ж втомлюється світ, сьогодні не можна цього робити. А вже ж всі хочуть дуже швидких подій на полі бою, але, ну, ви знаєте, буває по-різному. Відбувається сьогодні війна на полі бою, як я сказав, повномасштабної війни у другий рік поспіль. Втомлюється все, сама земля втомлюється, люди втомлюються, це зрозуміло. У нас мотивація на високому рівні, ми збираємось перемогти ворога, ми не дали в першому етапі нас окупувати. І зараз ініціатива у нас в руках, нехай повільно, але ми щоденно крок за кроком витісняємо Російську Федерацію з нашої землі. Російські сили оборони своєю чергою продовжили контратаки поблизу Бахмута, щоб повернути втрачені території на цьому напрямку, але просунутись їм не вдалося. Український генштаб також підтвердив, що окупанти безуспішно намагалися відбити втрачені позиції біля Григорівки та Андріївки. Інтенсивність боїв, судячи зі зведення, відчутно зросла. Тільки за останню добу на фронтах сталося 57 зіткнень, йдеться у повідомленні. У вересні генштаб часто повідомляв про 17-20 бойових зіткнень за добу. Напередодні стало відомо, що на Лимано-Куп'янському напрямку ситуація зараз важча, ніж на Бахмутському. Нова ціль ворога – це Макіївка. Окупанти кидають туди всі сили. Там відбувається найбільше бойових зіткнень із ворогом. Про це розповів речник Східного угруповування військ Ілля Євлаш в ефірі телемарафону. Цитую його слова: «На мою думку, найдинамічніший напрямок Лимано-Куп'янський. Там зараз найважча ситуація, і противник використовує дуже інтенсивно свої Су-35. Нові штурмовики, які можуть стріляти на повітряних та наземних цілях. Вони заходять переважно парами. Також ворог використовує К-52, Су-25 та Мі-8. Інтенсивність штурмових дій там зараз підвищилася. За минулу добу зафіксовано 8 бойових зіткнень». Так розповів Ілля Євлаш. І за його словами, росіяни зараз обрали нову точку – Макіївка, і спрямовують всі зусилля на цей напрямок. Ці 8 боєзіткнень відбувалися саме там. Євлаш також додав, що українські військові продовжують завдавати ударів по окупантах. Так, українським бійцям вдалося пошкодити ворожу РЛС «Зоопарк», яка дуже докучала нашим військовим.
За його словами, це була жирна ціль, тож тепер на цьому напрямку буде трохи легше, поки окупанти проводять її до ладу. Неможливо, не вдасться їм це зробити. Водночас речник східного угруповання додав, що на Бахмутському напрямку тривають важкі бої в районі залізниці. Раніше Генштаб ЗСУ повідомляв, що захисники продовжують тримати оборону на сході та півдні України та вести наступальну операцію на Мелітопольському та Бахмутському напрямках, крок за кроком звільняючи окуповані тимчасово території. Крім того, сили оборони продовжують наступальні дії поблизу Бахмута та на заході Запорізької області і 4 жовтня незначно просунулися вперед. Геолокаційні кадри показують, що ЗСУ просунулися на схід від Новопрокопівки та досягли часткового успіху на захід від Роботиного.